Щоб там не казали, та правильний вибір – це дуже важливо. Є дві точки зору і одна велика надія на диво. Історичну подію спостерігаємо наживо. Ми біля екранів в неділю, всі дружно вмикаємо картину. Що нам робити? І хто винуватий? Де фейка, де правда? Ми хочемо знати. Нам треба дебати. Нас будуть дебати. Ми будемо дивитися їх на картині із кожної хати.